мабуть, ера Ямза закінчилася, і на зміну Ямзу прийшли мінські двигуни, 200-й і 250-й, і інші двигуни вже закордонних виробників, Ювеко, МАН там і інші. Перше питання – це питання, що зробив Слобожанець в 2010 році, інших роках, для того, щоб, поставивши економний мінський двигун 200-250 кінських сил, домогтися, ну, це двигун це розроблявся для інших цілей, не для важких постійних робіт, але якісно це зарекомендував, єдина проблема була в нього з системою охолодження. Що зробив Слобожанець для того, щоб на цих двигунах наших була нормальна система охолодження і трактор тигрівся. Ну, я добре пам'ятаю епопею, там 99-й чи 10-й рік, коли ХТЗ поставив ці двигуни собі, і трактори просто не працювали, тому що грілися. А на Слобожанці не грілися. Що зробив Слобожанець на двигунах? По-перше, наші спеціалісти провели ряд роботи з самим же заводом Мінським. Навчили, як жити? Ні, не навчили, просто працювали разом. Коли з цією проблемою це виявилось, вони теж були здивовані. Були ряд покращень в самому двигуні, через те, що які і ми там до цього. Ну, відповідно, так як потужність двигуна більша, відповідно і виділяється більше тепла. Для того, щоб це локалізувати, ми застосували радіатор більшої тепловіддачі. Застосований інший матеріал? Чи це застосовано більше кількість соку? В даному випадку застосовано більш плотний, угу. Через те кількість не тільки рядів по 6, але кількість трубок по ряді більше. Габарити цього радіатора така ж. З якого матеріалу він? Ну, латунь. Ага. А що краще, латунь чи мідь? Ну, як вам сказати, сплав міді. Латунь використовується через те, що вона все-таки міцніша. По теплоотдачі вони приблизно однакові, хоча, звичайно, мідь буде краще. Латунного Слобожанець, поставивши на мінський двигун більший радіатор поємності, українського виробництва, латунний, отримав більш надійний радіатор, тому що, знаєте, от радіатор теж важливо, щоб він був не хрупкий, надійніший, твердший і плюс таке достатній для того, щоб віднести тепло. Мені здається, ще Форд казав, що двигун не може бути більше, ніж цей, і показав на радіатор. Круто, зрозуміло. Хорошо, зробили ви таку річ з радіатором. Також були питання по кринчатці. Кринчатка була на старих тракторах з одної кількості лопастів, ви умудрилися туди втулити більше лопастів, правильно розумію? Дуже довго наші спеціалісти підбирали такий вентилятор, який би її компонувався, і можна було застосовувати надійно для цього, на тракторах. Через те це спеціально підобраний вентилятор. Нічого, що ми будемо на Іваковському двигуні просто показувати. Ми можемо на Іваковському, можемо на Мінському. А, он же Мінський рядом стоїть. Шикарно. Суть в тому, що у нас глибоко уніфіковані скажімо, рама, працьована установка цього для різних двигунів на одну ту саму раму. Хорошо, цілу гаму маємо двигунів зараз уже. Кричатка. Раніше у нас була ямзовська кричатка, 6 лопастів. Правильно. Ми зараз ставимо та, яка стоїть на дольці, 10, правильно? Так. Чи я помиляюсь? Я не рахував, там дуже буквально бути 9. Ага. Ой, ну так, от будеш по дорозі в
Або, ну, або я придумав, або я неправильно порахував. Або постачальники по дорозі з Німеччини очули. Ну, а то я давно не рахував. Можемо порахувати, але я думаю, сам той факт, що, значить, у нас все-таки вона про таки 10. Вона таки 10, бачите? Не дали збрехати. Вона ж, кроме того, що збільшена кількість лопастей, вона ще дифузор додали. Що вона ж знаходиться в кільці, то тоді ще дифузор додали. От зверніть увагу, як просто можна забороти проблему. Далі. Була проблема у нас з помпою водяною. Що зробили з водяною помпою? Ну, ми ж, я сказав, що ми працювали разом із Черестанем, ми робили з помпою, а Мінський моторний завод. Там вони трохи змінили відрівку, канали по-другому зробили, відповідно, і цей. Ну, більша робота по помпі було зроблено на ямці, вони більше ставили, а так тут. Можу я сказати людям про те, що якщо, наприклад, у когось є Мінський двигун, і він працює на якомусь тракторі, ХТЗ, Слобожанцю, ще десь, і людина по якійсь причині приймає рішення замінити помпу, то він не повинен брати в розрібній сітці будь-яку помпу до цього двигуна. Він повинен шукати спеціальну помпу, і ця помпа відрізняється від заводської типової помпи тим, що там всередині зроблені додаткові отвори. Здається, три всередині для кращої подачі повітря, води. І на це наголошую. Чому? Тому що якщо людина там бере собі помпу, колись і каже, от я візьму там десь куплю, то вона може помилитися, тому що трактор потім почне грітися. Тільки по тій простій причині, що помпа трошки не так качає. І на це потрібно звертати. Або розбирати помпу, додаткові отвори самому сверлити. До речі, це допомагає. Думаю, не потрібно говорити про те, що значить, є економія на цьому двигуну. Реально, це економніший двигун в рази, ніж ЯМС. Я щоб сказав би, є тут особливість на мінських двигунах. В деяких місцях тут деякі пробки складно закручувати. І прямо до закручування пробок потрібно звернути увагу, бо у випадку розгерметизації двигуни, якщо хапнуть повітря з пилом, значить, будуть проблеми. Можете показати ці кнопки чи пробки, які вони? Нам незручно зараз, я поняв. Ну, незручно, хороше, вона слово розкаже. Дивіться, що якщо ми знаємо, що є половий ізнос двигуна, і через те, що щоб він надійно працював, треба нормальна система очищення повітря. Зараз це до нього доходимо. Відповідно, бачите, у нас зроблено забор, ми забираємо повітря в найбільш чистій частині. Попереду трактора. По-друге, стоїть. А до речі, компактно це. Гляньте, як гарно, компактно. Кобота немає зверху. По-друге, стоїть у нас мультициклонний блок. Тут відбувається десь 95-99% поляки. І після цього ще йде на паперовий фільтр із контрольним навіть там всередині, для того, щоб все-таки мінімізувати питання. У нас стоїть контролер, от, який в кабіну трактора механізатору подає сигнал при засміченості фільтра. При необхідності його витросить, продуть, очистить там і тому подібне, або замінить. Оцей фільтр працює, вже очищає на 99%, скажімо, хай 95%. Відповідно, паперовий ми обслуговуємо, можемо обслуговувати набагато рідше. Це фільтр механічний. Тут інерційний. Інерційний, механічний, а от сухий. На відміну від МТЗ старого, де мокрий, також сухий. Хорошо. Яка в нас перевага? В нас перевага те, що в старому Т-150, значить, був звичайний механічний забірник. Центровий він крутився на центрику і на МТЗ також, це в старих. І плюс один циклон для очистки повітря. Тут ми маємо, різні системи там трошки. Ну це фільтр, це наша розробка, і ми виготовляємо. Два фільтри називають. Тут в цьому тракторі два фільтри, Слобожанці, ми красавчики. Якщо ми переходимо на Івеко. На Івеко, який ставить такі ж рамі, і ми вже показали, що радіатор такий же ж. Бачите, система очистки повітря.
зовсім інший. Це все, що ми це вже ми його купляємо спеціалізована фірма, яка спеціалізується на виготовленні таких фільтрованих. Він теж центробіжний, ну, відцентровий. І очистка відбувається ну, дуже добре. Він спеціально підбирається під кожен двигун і забезпечує найбільш ефективну очистку для такого двигуна. Так хоче то. Ми можемо. Ми зараз поступово переходимо на таке очистку через те, що все-таки ну, думаємо, що якість очистки все-таки може бути. У нас теж добре. Добре, але народ хоче не рішень місцевих виробників. Пророка в своєму тісті ніхто не шукає. Значить, шукає, от оте, бо модне, бо його наволювачі навеку ставлять. Давайте ми будемо ставити. Хоча два фільтра замість одного, це вже круто. Добре, розібралися ми з очисткою.